Хотіли як краще, отримали як завжди. Вулицю Бульварну нещодавно капітально відремонтували. Нове асфальтне покриття радує не лише водіїв, а й пішоходів. Та у діжці меду є й ложка дьогтю. Коли під дорогою проложили новий водогін, його відразу ж підключили до будинків. І те, що залишили по собі ремонтники, не радує. Я в тому, що тут немножко осталось. От там заділять ями. Шпаніло, тут діде ділять, остається якийсь мусор, щоб там заділили. І от у кучу осталось. Ви говорите, не заділати, а заасфальтувати. Асфальтувати ніхто не буде, хоча б ту кучу, тому що, знаєте, скільки у нас там води було. А кучу ми з вами. Люди пусть только привезут и раскидаем. Это белое пятно осталось на таком хорошем деле. Благоустрій вулиці Бульварної запланований. Відповідальність за наведення порядку покладено на ЖЕК «Ліра ЛТД». Треба лише трохи почекати. Там присутствовал ЖЕК, занимался планировкой. ЖЕК сьогодні дав ордер на снос деревьев аварийных, потому что там корневая система повреждена. И планировать будет все ЖЕК. Все это вообще-то должно делаться дорожная организация, потому что у нее есть приспособления, механизмы и так далее. Но так уж сложилось, что нет ни времени, ни сил им тут делать. Поэтому мы со временем, не сразу, потому что, я же говорю, у нас инструмент обыкновенный, а вы сами видите, какая почва. Мы со временем наведем благоустройство, выполним все эти, зароем канавки, ямки. Та якщо бажаєте якомога швидше навести порядок на своєму подвір'ї, організовуйтесь, з'ясовуйте свої можливості та звертайтеся до своїх ЖЕКів. Наприклад, ЖЕК «Ліра» готовий спільно з мешканцями 50 на 50 вирішувати проблеми благоустрою. Создадим програму таку, де всі люди хоча б 50 на 50 оказували самі собі удобство і благоустройство, де вони живуть. Вот. Я знаю, как это делать. Если они заинтересованы, мы поможем, и все у нас получится. Мы благодарны мэру города, и жильцы мои все очень благодарят. А это все мелочи, которые тут, это самое, это все устранится. Загалом активистів у Слов'янську шанують. Керівництво міста планує відзначити кожного, хто приклав свої руки до весняних робіт з благоустрою Слов'янська. Подведем итоги проведения субботника по городу Слов'янську. И у нас будет награждаемых больше 300 человек. В обязательном порядке весь город должен знать, кто сегодня делает город чистым, удобным для жизни. Урочистості відбудуться 4 червня.